Ламікон, дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Вітаю всіх, розпаковуємо новий тиждень. Сьогодні понеділок, 8 липня. Мене звати Павло Новіков. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні! Слава! Доброго ранку! Давайте почнемо з того, що відбувалося напередодні в тимчасово окупованому Мелітополі. Там був приліт по аеродрому, там розташовувалась база і техніка окупантів. Ну, за одними даними 6 ракет прилетіло, за іншими даними 3 ракети. От дуже точно влучили, можливо, з тих 6, а там решта кудись відхилилися. Ну і окрім гелікоптерів та літаків, там базувався дивізіон С-300. Летить по тимчасово окупованій території, це нормально, але і по Україні теж багато прильотів за останній час. Що ми маємо розуміти про ситуацію і там хоч якийсь натяк на паритет? Ну, по-перше, С-300 – це набагато важливіша ціль навіть, ніж вертольоти, ну, тому що це той ресурс, який ворогу набагато складніше розповнювати, у них він дуже обмеженої кількості, ну, і кожна знищена система С-300 – це означає те, що десь в Росії буде оголений якийсь об'єкт інфраструктури військової, який нам потім буде легше вразити. Коли ми кажемо про паритет, ну, да, тобто коли ми зможемо наносити більше ударів, чи хоча б порівняно на таку кількість ударів, як ворог, ну, на жаль, ми своєю власною економікою, своїми власними спроможностями, ми не зможемо виробляти таку кількість ракет, таку кількість засобів. Ну, тут тільки працювати з нашими союзниками для того, щоб вони нарощували нам допомогу, для того, щоб ми могли наносити більше ударів КАБами, крилатими ракетами, балістичними ракетами і всіми іншими можливостями. До речі, була ще одна цікава новинка, що Нідерланди нібито вже знайшли, ну, тобто, якщо вони вже пообіцяли, то, значить, вони десь його знайшли. Ще один Петріот, і от австрійський оглядач Том Купер пише, що, ну, в принципі, на даний момент, да, уже 5 систем може бути в Україні. Ясно, що 5 недостатньо, але кожен окремий комплекс, що він для нас має означати, де, ну, яку територію, навіть не територію, а от питання, наскільки ми трохи більше убезпечені через кожну конкретну систему. Коли ми кажемо, що ми отримаємо батарею Петріот, це ми можемо на карті сказати, що один великий обласний центр, такий як Дніпро, наприклад, чи такий навіть як Кривий Ріг, ну, тобто, що він дуже довгий, в довжину дуже великий за площею, він буде повністю прикритий від повітряних загроз. Ну, звісно, коли ми кажемо повністю, це дуже така велика, як сказати, припущення. Да? Ну, от якщо перейти трішечки по-іншому, пояснюю цю тему, от скільки нам треба солдат, щоб захистити Харківщину. От, якщо атакує 100 тисяч ворожих солдат, то нам достатньо, скажімо, 50 тисяч нашого боку. Але якщо буде атакувати, скажімо, мільйон, то нам треба 500 тисяч. Тому що ворог, на жаль, він постійно змінює свою тактику, він постійно змінює свої підходи. От, якщо ми згадаємо початок обстрілів ракетами, то ми могли витримати і 100, і 120 ракет летіло там за один обстріл крилатих, і ми там більшість збивали, і наші об'єкти інфраструктури виживали, тому що вони розпорошували свої атаки, вони били там по місту Київ, по різним об'єктам. А зараз вони фокусуються на одному об'єкті, і в цей об'єкт летить велика кількість і балістичних, і крилатих ракет, і дронів, і всього іншого. І таким чином вони перевантажують системи ППО і пробивають їх. Тому нам треба, згідно цих підхідів, які постійно змінюються, змінювати наші потреби, розширювати наші можливості наших систем ППО. Тому не можна сказати, що у нас 100% закриє всі загрози в якомусь великому обласному центру. Але прикритий по площі він буде точно. Прикривати принаймні буде. Ну і про системи ППО, які часто не спрацьовують у росіян, значить, Воронізька область, там була дуже
дуже цікаве, я навіть бачив це відео, детонація, як вони сказали, їхня влада сказала, детонація вибухонебезпечних об'єктів. Причому детонація там тривала кілька годин, це було у Подгорнінському районі, туди прилетіли дрони, ну і відповідно уже навіть Служба безпеки України так тихенько визнала, що там, що вони щось там знали, і 9 тисяч квадратних метрів площа, там, де зберігали ракету класу «Земля-Земля», «Земля-Повітря». Ну і от мені здається, що якраз удари по таких складах, як до того за кілька днів був, наприклад, удар на початку липня, був удар по складах, по складу шахедів в тимчасово окупованому Криму. То, по суті, от такі цілі, це означає, що кожен з цих снарядів, які вибухали там на місці, і кожна з цих ракет, ну, по суті, не летить на наші голови і на голови наших захисників. Оця логіка працює? Абсолютно вірно. Та, тобто кожен вибух на території Росії на такому величезному складі, а тут ми ж не забуваємо, що це, коли ми кажемо про ракети «Земля-Земля», «Земля-Повітря», коли вони починають горіти, коли починають вибухати, у них починаються неконтрольовані пуски. Ну, тобто вона запускається і летить от просто куди попало. Ну, звісно, відстань, на яку вона летить, звісно, зазвичай не маленька, мов іде там про декілька сотень метрів, але зупинить такі от неконтрольовані пуски, неконтрольовані вибухи на території 9 тисяч метрів, це вже вигорить значна кількість цього складу. Все, що там вибухне, воно не приїде к нам. Кожна система С-300, С-400, яка знищена на території тимчасово окупованої України, в Мілітополі, в Криму, будь-де, вона не буде прикривати такий склад. І дронам за 3 копійки, а удар був нанесений саме дронами, і росіяни це визнали, і СБУ це коментували, вони дають можливість дуже дешево знищувати зброю ворога, знищувати військові спроможності ворога. А, до речі, сьогодні зранку з'явилася ще одна цікава новина. Вона така про те, що не сталося, але якщо вже ФСБ заявляють про таке, то ну от можна і поговорити. Значить, вони, ФСБ заявила, що припинила спробу угнати ядерний бомбардувальник, стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Вони вважають, що це хотіла зробити Україна. Українська розвідка завербувала, чи хотіла, як вони пишуть, завербувати пілота. Пообіцяли йому громадянство Італії, якщо він перегонить літак. І це не перша спроба. Про одну результативну спробу з гелікоптером ми знаємо, але виявляється, що ФСБшники розказують, що це не єдиний був варіант, і такі спроби продовжуються. А оце як оцінювати? Ну, мабуть, людина дуже хотіла їсти натуральну піцу, натуральну пасту, чого немає в Росії. Звісно, просто жартую. України немає можливості, наскільки я розумію, обслуговувати Ту-22М3. У нас просто такого парку немає. Але ну тут як це працює? Ну, його можна було просто, ну, по-перше, він був явно модернізований. Було б дуже гарно мати такий літак для його аналізу, для розуміння його спроможності, для аналізу всієї електроніки, яка там встановлена, для розуміння, яким чином Росія обходить санкції. Ну, тобто, це з точки зору розвідки мати доступ до такого літака в робочому стані, ну, якби, звісно, ця операція спрацювала, це був, ну, просто величезний крок вперед. Мінус один літак Ту-22, які вони не можуть виробляти. У них проблема воно абсолютно всіх напрямках. Від двигунів до електроніки, яку їм треба провозити, десь закуповувати через треті країни, якось там якимсь чином обходити санкції і так далі. Тобто це був би величезний удар. Я просто нагадаю, що попередній Ту-22, коли був знищений, ми його знищила ДРГ. Ну, і тоді 600 кілометрів наші спецпризначення пішки йшли по території ворога і втратили полковника, людину, керівника цієї групи. Ну, тобто на такі втрати готовий йти для того, щоб знищити один такий літак. Тобто ризикували такими спеціалістами. Тому от робота така, вона дуже важлива. Але в цілому, коли ми кажемо про те, що на що росіяни готові йти, от були публікації, скільки зазвичай платять оцим росіянам, які здають інформацію про НПЗ, про аеродроми, про ну всі стратегічні об'єкти. Там типова такса, які виплачують росіянам, там 2-3 тисячі доларів за інформацію про те, щоб знищити НПЗ, наприклад.
Ну, тобто це не такі великі, не такі грубі гроші, по суті, навіть потрібні. Ну, і про мобілізаційний потенціал росіян. Я зараз от бачу дуже багато різних публікацій, але от економіст зібрав все, що називається, докупи, про дані з різних аналізів, з різних країн. Щось було, витік з американських спецслужб, щось порахували BBC-шники і таке інше. Так от, у війні Росії проти України виведено з ладу, це санітарні втрати, поранені, покалічені і вбиті. Але там розбіжність дуже велика, від 462 тисяч до 728 тисяч російських військових. Там є навіть діаграми, тобто, по суті, коли росіяни розказують, що український генеральний штаб у своїх зведеннях, приписує, як вони завжди роблять, то все більше іноземних аналітичних структур і розвідувальних структур наводять дані, які кажуть, що схоже на правду. Рівень втрат у понад півмільйона, це виглядає зараз доволі реалістично. Вони зараз задирають таксу для своїх рекрутів, тому що в деяких регіонах це вже 1 700 000 рублів російських тільки за те, що людина укладе контракт. Це ж теж не може відбуватися вічно, вічно підвищувати ставки. Ну, звісно, так. Чому ставки підвищують? Тому що немає бажаючих. Тому що треба дати... У росіян, у них дуже поширене таке явище, як іпотека. Вони дуже сильно закредитовані. У них величезна кількість цих мікрокредитів з збільшеною ставкою по кредитуванню. І от якщо дивитися інтерв'ю цих всіх полонених, то вони зазвичай кажуть, я пішов за гроші, пішов, щоб закрити іпотеку, пішов, щоб закрити кредит. Ну, тобто вирішити якісь свої фінансові питання, яких там на них тягарем висять. Щодо того, що вони довго не зможуть, я з цим погоджуюсь. Тому що, якщо подивитися уважно, то на одного вбитого 3-4 поранених. І насправді, з економічної точки зору, нам, українцям, набагато важливіше, щоб було більше поранених, щоб ці поранені хвилею йшли туди, в Росію, щоб їх дуже-дуже довго лікували, щоб їм платили пенсіонні всякі виплати, для того, щоб вони під кожним під'їздом в Росії сидів такий зразок, повернувшися з СВО, і розказував, як погано йти на війну, що можна втратити руку, ногу, там втратити здоров'я і так далі. Для того, щоб вони розуміли, що це не якісь там жарти, що це все дуже серйозно, що війна – це там не телевізор, а це живі люди, які кожен день повертаються назад. Щодо того, щоб закінчилася війна, моя точка зору така, що кожен росіянин повинен її відчути. Відчути як? Або щоб родич до нього приїхав, і він з цим родичем, йому треба було займатися, його обслуговувати, там приносить йому там їжу і так далі, бо він сам до магазина дійти не може. Або щоб в його обласному чи там районному центру не стало бензина, не стало їжі в магазині, щоб він не міг купити ніякої електроніки і так далі. От тоді війна закінчиться, коли кожен росіянин відчує на своїй шкурі, і коли вони вийдуть на протести. От тоді у нас є шанс на закінчення війни. Про протести і спроможність росіян до протестів у мене є великий сумнів, і цей великий сумнів народжений десятками, а може й сотнями розмов з політичними і соціальними, суспільними експертами. Але окей, це почули. Тепер давайте до ситуації, власне, на лінії фронту. Торецьк Донецької області, сили оборони заявляють, що контролюють там ситуацію. Саме от турецький напрямок був найбільш загрозливим останніми буквально днями. Ну і околиці Часового Яру. Вже чітко зафіксовано, що район канал втрачений. Росіяни знову намагаються сунути через якраз оцей канал Сіверський Донець-Донбас, через його якусь там підземну частину. Що ми маємо розуміти про ситуацію там? На жаль, ситуація там доволі загрозлива, коли кажуть, що про Терецьк. Терецьк в лоб вони взяти не можуть, бо Терецьк дуже гарно укріплений, він тримається з 2014 року, але вони, їх стандартна тактика – це кліщі, вони обходять з боків. І чому Терецьк під загрозою? Тому що з боку Очеретина, з фланга, з флангів вони доволі глибоко зайшли на нашу територію, на контрольовану нашими військами територію. І поки що ми бачимо, що наші війська там тільки втрачають територію, і там були деякі тактичні покращення ситуації, але вони незначні на загальному фоні, скажімо так. І
поки що розуміння, як ми зможемо там відкинути ворога, як ми зможемо покращити ситуацію, відрізати оцей, ну скажімо так, карман, який є на нашій території, до цього поки що не зрозуміло, як підійти. Тому ну да, там ситуація важка. Як вона, чи вона виправиться найближчим часом? Ну тут сказати дуже важко. Дуже важко прогнозувати майбутнє, тому що ну наскільки я розумію, для росіян уже визначився такий основний напрямок, і це все одно Донецька область. Вони будуть в будь-якому місці, де намацують хоч якусь слабинку, намагатися прорватися, намагатися іти далі. От власне так і виглядає ця їхня літня наступальна кампанія. Правильно я розумію? Ну, абсолютно вірно, да. Вони нанесли удар на Харківщині, вони відтягнули туди якусь частину наших сил, туди підійшли доволі потужні підрозділи, морська піхота там підійшла з півдня туди, ну, деякі підрозділи морської піхоти. Вони нанесли потужний удар на лінії Очеретина, прорвали цю оборону, на жаль. Тобто там була перша лінія оборони, вони її пройшли, другу оборону пройшли, і зараз вони рвуться до цієї стратегічної дороги, яка йде на Краматорськ. Вони атакують Часів Яр. Тобто і ця вся агломерація Краматорська, Слов'янська, вона для них є ціллю. Ну, тому що вона дуже значна. Там з точки зору кількості людей, з точки зору щось адміністративний центр, промисловий центр і так далі. Часів Яр, якщо трішечки з іншого боку подивитися, які вже можна сказати, що половина була знищена, то наступний, а сам Часів Яр – це невеличкий населений пункт, там 7 тисяч, здається, жило до початку широкомасштабного вторгнення. Наступний населений пункт за ними – це Краматорськ, а Краматорськ набагато більше, там є і залізна дорога. Там, якщо вони дійдуть до Краматорська, це означає автоматично, що почнеться операція і в Слов'янську, ну, бо вони вже стоять на дорозі до Слов'янська. І це така ну, доволі серйозна загроза. І ми зараз тут ще момент в тому, що ми в липні, і зараз у нас яке 8 число, тобто ворога є доволі багато часу для того, щоб продовжувати цю літню кампанію, розвивати її далі. Ну тому ситуація на тому напрямку доволі загрозлива наразі. Ситуація загрозлива, фіксуємо і це. Давай вже згадували сьогодні Харківщину. Я от просто зранку прочитав те, що пише згаданий уже сьогодні австрійський оглядач Том Купер, і він каже якраз, він пише, що, шановні, те, що ситуація стабілізована, не означає, що росіяни припинили спроби наступати, не означає, що росіяни відступають. Там все одно йдуть запеклі бої, і навряд чи найближчим часом щось дуже сильно поміняється. Тобто у росіян зараз є можливості тиснути і на тому напрямку, щоб, ну, принаймні, щоб там тримати, що називається, в напрузі і українські підрозділи. Отак це виглядає? Ну, звісно, так, да. Сказати, що у них є можливість прорвати, пройти Вовчанськ, там, вийти там, на межу Харкова і так далі, наразі у них таких можливостей немає. Але вони постійно кидають в бой підрозділи. Ну, тобто вони там списали якісь там, ну, скажімо, порахували, що їм треба, щоб постійно тримати оборонців України, треба, ну, скажімо, там 20 тисяч бійців. Вони все 20 тисяч бійців списано, і вони кожен день відправляють в атаку там один батальйон, батальйон повністю стачився на наступний день, наступний батальйон і так далі. Це робиться для чого? Сковуючі дії. Вони не готові там прорватися, у них немає ресурсів, у них немає бронетехніки, у них немає артилерії в величезних кількостях для того, щоб це робити. Ну і завдяки тому складу Воронежу, біля Воронежа, який був подорваний, це теж спроможності їх підірвало. Але однозначно вони будуть продовжувати атаки на Харківському напрямку, однозначно відходити вони не будуть. Фіксуємо і таку ситуацію. Ну і те, що ми ще не дуже, ну точніше, не проговорювали сьогодні, Запорізька область, бої в тих частинах лінії фронту, про них повідомляють менше, про якісь там просування чи в той, чи в інший бік теж, ну, я інформації за останні дні не бачив. Що ми маємо розуміти про те, як там все відбувається? Ну, якщо взяти Запоріжчину і Херсонщину, ну, можна сказати, що дуже схожі напрямки, там інтенсивність боїв впала, але вона не зупинилася. Бої там постійно продовжуються, ворог там атакує, але там, ну, така ситуація, що ми не атакуємо, не просуваємося вперед, ну, тому що у нас немає ресурсів для контрнаступу, для того, щоб закріпитися, пробити оборону ворога, тому просто тримаємо позиції, а ворога немає ресурсів для того, щоб пробити нас. Бо більшість своїх боєздатних підрозділ цього напрямку вони відправили на Куп'янськ, на Харківщину, ну, тобто на схід України. Але бої там продовжуються, і вони в такому, ну, більш-менш активному стані.
Але вони продовжуються. А власне, ви вже згадали про Куп'янський і Лиманський напрямок. Знову ж таки, Серебрянське лісництво. На минулому тижні були якісь навіть успіхи Збройних сил України. Я припускаю, що це могло бути пов'язаним з тим, що росіяни звідти частину своїх підрозділів кинули на Донеччину, наприклад. Ну, я можу помилятися, да? Те, що було колись Серебрянським лісництвом і ці напрямки. Що там відбувається? Да, там було, ну, таке невеличке тактичне покращення, ну, знову називати його значним нереально. Більш-менш боєспроможні підрозділи, вони були перекинуті більше в бік, ну, є там якісь скупчення біля Борової, ну, це теж цей напрямок Луганський, Луганська область. Але найбільш боєздатні, найбільш боєспроможні підрозділи зараз знаходяться в районі Покровська. Ну, тобто там, де вони атакують, там, де вони роблять спроби прорватися. І відповідно, окей, давайте тоді підсумуємо. Зараз ми, ну, як люди, які не живуть у казці, які не, ну, які вже навчені цими роками, понад двома роками повномасштабного вторгнення, зараз розказувати, що от Україна піде в суперконтрнаступ, через 2-3 тижні там звільнимо всю територію України, це трошечки нереалістично. Ми маємо, так зціпивши зуби, бути готовими до того, що, можливо, найближчим часом якісь території все ж таки будуть втрачені. От перспектива така зараз вимальовується? Ми зараз от до кінця, до середини, мабуть, осені, ми будемо однозначно в глухій обороні. Факторів, чинників цього декілька. Перший, найбільш важливий, це мобілізація. Вона почалась, вона рухається, люди йдуть в навчальні центри. Але от прямо зараз в військових частинах, які знаходяться на фронті, які формуються, людей не вистачає. Ну, це ситуація абсолютно по всім військовим частинам вона відчувається, тому що у нас закон був прийнятий 16 травня, поки почали працювати ТЦК по новому закону, поки вони були обновляли ці дані всіх людей, величезної хвилі, яка йшла, вони не могли поставляти велику кількість людей на фронт. Всі ці люди йдуть в начальні центри, потім злагодження військової частини, а потім вони вже потраплять, вони вже зможуть воювати. Це десь вересень місяць, приблизно. Друга проблема – авіація. Ми кожного дня чуємо новини про нові системи ППО, там Петріоти, інші системи, які ми отримуємо, але все одно їх недостатньо, все одно ворог дуже сильно б'є авіацією і по Збройним силам, і по цивільним українським містам і так далі. От коли ці дві великих проблеми будуть вирішені, ну да, третя ще проблема, я вибачаюсь, це зброя, яку нам обіцяли союзники, але доволі повільно поставляють. Президент Зеленський у нас сказав про 14 бригад, які не повністю озброєні. Ну, звісно, він не далі не розкрив, але я більш ніж впевнений, що це бронетехніка, що це артилерія, яка нам потрібна в великих кількостях в цих підрозділах. І от, крім того, навіть важке піхотне озброєння, якого не вистачає. Отож, ці три проблеми якраз і вирішують, точніше, ці три проблеми і визначають поточний стан справ. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Дуже дякую за розмову. На зв'язку з нами був Павло Нарожний, це засновник благодійної організації «Реактивна пошта» і військовий експерт. Шановні, зараз я вам пропоную прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.